Через місяць впливає дія запобіжного заходу, обраного екс-очільнику Кіровоградщини Андрію Балоню. Його підозрюють у хабарництві, в особливо великих розмірах. Та чи вірять жителі обласного центру, що прокуратура доведе справу до суду, і в те, чи відповість перед законом колишній посадовець? Ну, зараз я не можу нічого сказати, тому що я думаю, це треба, щоб довів це все суд. Думаю, ні. Я сумніваюся. Ну, тому що не реформована судова система. Сумніваюся. Як і всі наші голови і всі інші, всі наші знаменитості, ніхто ні за що не відповідає. К сожалению, к большому. Думаю, ні. Чому? Тому що ніхто нічого не несе, ніякої відповідальності. Як дивиться на ситуацію, яка складається в цілому в Україні, всі вони випливають на наружу. Тобто відкуплюються. А значить, я думаю, що буде відкуплено. Чесно, я думаю, ні. Чому? Тому що у людини, у якої є зв'язки, гарні зв'язки, да, вона ніколи не може чесно постати перед законом. Ну ні, звісно. При цій власті бандитів, блін, уродів, ніколи. Думаю, що при цьому час прийнятті повинен понести наказання. Повинен. Думаю, що буде. Ну, ви знаєте, таке риторичне питання стосовно цього буде більше так влада наша вирішувати, а там вже буде видно. Я думаю, що ні. Бо закон так придуманий для того, щоб великі чини уходили від відповідальності. Тобто це кошти, це зв'язки, це підтримка. І я думаю, якщо його поставили голову облдержадміністрації, то він ніякої відповідальності не потягне за собою.